Доброго вечора, панове. Сьогодні ми продовжимо наші розмови про міжнародні відносини, про зовнішню політику окремих держав. І присвятимо сьогодні цю розмову Кореї. Власне, так її називають самі корейці. Для нас з вами існує дві Кореї. Є Північна Корея і Південна Корея. Північна офіційно називається Корейська Народно-Демократична Республіка, а Південна – просто Республіка Корея. Хоча корейці одні і другі використовують по відношенню до обох частин лише одну назву – Корея. І почати тут хочу з того, що нас об'єднує. То темами і корейців, і українців є схожі тварини, птахи, рослини, дерева. І одним із таких птахів є журавель. Для корейців журавель – це довголіття, це мудрість, це вишуканість. Але якщо в якійсь мірі це можна віднести до те, що ми називаємо Південною Кореєю, то дуже складно це віднести до Північної Кореї, Корейської Народно-Демократичної Республіки, яка і не народна, і не демократична. Хоча кожен із нас би задав питання, для чого державу називати двічі народною, тобто і народною, і демократичною, що фактично є одним і тим же. Чому ми вирішили запропонувати вам цю тему? Справа в тім, що впродовж останніх півроку декілька разів засоби масової інформації нагадували нам про актуальність в житті українців корейської теми, особливо теми Північної Кореї. Ще в березні місяці нам повідомили про те, що окупаційні режими Донбасу домовилися з Північною Кореєю про те, що корейці будуть відбудовувати зруйновану частину Донецька, Луганська. Не пройшло і буквально декількох тижнів, як з'явилося повідомлення про те, перше повідомлення про те, що Північна Корея постачає снаряди, боєприпаси кремлівському фюреру. До речі, це в традиціях всіх подібних режимів, маркування цих снарядів і боєприпасів використовується або російське, або навіть ще радянське. Ну і зовсім нещодавно повідомлено було про те, що корейці шиють зимовий одяг для армії окупанта. Причому на дуже багатьох фабриках, швейних фабриках Північної Кореї російська влада розмістила такі замовлення. Ну, при умові того, що, зрозуміло, матеріали постачаються з Росії. І так ми вже маємо постачання до Росії боєприпасів, озброєння, також обмундирування для Збройних сил агресора. Я вже не кажу про те, що під так званими робітниками для відбудови Донбасу маються на увазі так звані трудові батальйони, які є частиною того, що є армією, мільйонною армією Корейської Народно-Демократичної Республіки. Взагалі, можна називати Народно-Демократична Республіка, а можна називати просто держава чи країна Чучхе. Що таке Чучхе?
Чучхе в перекладі з корейського означає «господар тіла». З 1955 року, а згідно лозунгів і тверджень тодішнього керівника Корейської Народної Демократичної Республіки Кім Ір Сена, держава ця живе по заповідях Чхе. Суть полягає в тому, що основними принципами цих ідей є суміш конфуціанства, сталінізму, маоїзму, і зводиться до замкнутості економіки. Хоча все це прикрашується гаслом, якби покладання на власні сили. Хоча які ці власні сили, коли йде мова про сталінізм і маоїзм, ми вже бачили і по Китаю, і по Радянському Союзу, та й по багатьох інших державах, хто пережив трагедію подібних режимів. Ну, а про що говорить, коли сьогодні в розмові із жителями Північної Кореї ви можете запросто вияснити про те, що Німецька Демократична Республіка, Чехословаччина продовжують економічну співпрацю з Пхеньяном, хоча знаємо чудово, що ні НДР, ні Чехословаччина вже давним-давно не існує. Але для корейців, які живуть на півночі, ще залишається це. Ну, по-перше, тому що в метро ходять вагони, які в свій час постачалися з Німеччини. Давайте почнемо з того, а з чого починалася Корейська Народно-Демократична Республіка, для того, щоб зрозуміти, чому такий тісний зв'язок між режимом кремлівського фюрера і нинішньою владою Північної Кореї. Ну, власне, першим керівником Кореї був капітан Червоної армії Кім Ір Сен. Так, власне, він був доставлений як лідер трудової партії на північ, перед тим, будучи капітаном Червоної армії. І не дивлячись на те, що і на той момент переможців Другої світової війни Радянський Союз, Сполучені Штати Америки шукали, як забезпечити єдність Кореї, ну, Радянський Союз вирішив ще в лютому 1948 році, що краще буде, коли так, як по зразку, починаючи з Фінляндії, задайте, ми про це говорили, європейських держав, туди доставити уряд. І туди було доставлено уряд на чолі із Кім Ір Сеном, який, я ще раз кажу, був офіцером, капітаном Червоної армії. А у відповідь на доставку Сталіним Кім Ір Сена в Пхеньян Сполучені Штати зреагували, правда, трошки пізніше, майже через року, через півроку, і запропонували Південній Кореї лідера Лі Синмана. Ну, фактично, мова йшла про свого роду протистояння двох систем. І вона відобразилася в тому, що Кремль запропонував свою фігуру. Фігуру Лі Синмана, правда, пропонували не Сполучені Штати Америки, а вона була обрана в середовищі тих, хто протистояв комуністичній ідеології. До речі, сам Лі Синман завжди був антикомуністом. Таким чином, починаючи з 1948 року, ми маємо дві Кореї, розділені 38-ю паралеллю. З одного боку, це Північна Корея, заповідник сталінізму. Ну, а з другого боку, країну, яка стане
азійським тигром, драконом, хтось розділяє тигрів і драконів, але це суперуспішні економічні країни. Ну, а заповідник сталінізму перетвориться в те, що майже щороку будуть гинути від голоду сотні тисяч, ну, а впродовж 1995-2000 років в Північній Кореї від голоду помре, як одні кажуть, більше мільйона, інші кажуть, до 3 мільйонів корейців. Але це прямі наслідки, власне, тих рішень, які приймалися ще тоді, в 40-х роках. А що є змістом ідеї Чучхе? І чому так трапилося, що, власне, ця ідея привела до того, що таку трагедію переживає народ корейці, які живуть на півночі Кореї? Ну, насамперед, це те, що все обертається навколо однієї персони. Там так і записано, що змістом ідеї Чучхе є лідер. Великий лідер, сонцесяйний, маршал нації, геній народу. Ну, а будує він так, як і китайці будують соціалізм з китайським обличчям, а корейці на півночі будують соціалізм по Чучхе, по законах Чучхе. Дуже цікаве твердження є у постулатах Чучхе. Перемогу робітникам, селянам і інтелігенції принесуть бомби, зброя, кулі і армія. І тому заради виробництва бомб, зброї, куль і утримання армії існує величезний народ. Одні кажуть, що там проживає зараз 25 мільйонів, інші 30. Ну, причина в чому? Бо одні кажуть, що під час останнього масового голоду вимерло 3 мільйона, інші кажуть, мільйон. Ну, тут треба розуміти, що з точки зору ідеології Чучхе немає значення, скільки людей вимирає, тому що ці антилюдські ідеології, вони, власне, спрямовані на те, щоб у своїх жерновах перемолювати сотні тисяч і мільйони людей. Зрозуміло, що ідеологія Чучхе ігнорує міжнародне право, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, власне, гонитва за бомбами, кулями, ядерною зброєю, стратегічними і тактичними ракетами і забезпечила стабільний голод, недоїдання. Я вже не кажу про будь-яке матеріальне благополуччя. А якщо подивитися сьогодні на вулиці міст і сіл Північної Кореї, це гірший зразок, найгірший допустимий зразок совка радянської системи. Причому найгірший допустимий. Зрозуміло, що нація, ведома своїми вождями, спрямовує всі свої ресурси і сили на виробництво ядерної зброї, на водневу зброю, на повну мілітаризацію націй. Ну, судіть самі. Ядерні боєголовки, воднева зброя, стратегічні ракети, тактичні ракети, мільйон армії. Ну, їх же треба за щось утримувати. Треба годувати, треба забезпечувати, треба обслуговувати якимось чином цей потенціал. Тому корейці служать, чоловіки в армії 10 років, жінки 7. Але там 100% обов'язок кожного громадянина відслужити в Збройних силах. Як ви розумієте, це приводить до тотальної повної мілітаризації. Так, на добу цьому солдату, жінці чи чоловіку дають 200 грам рису. Кукурузи чи рису, чи пшениці, але утримується мільйонна армія, яка на парадах
іноді ми це бачимо, крокує, як вони самі називають, адським кроком. А таким кроком не крокує жодна армія в світі, коли навіть кашкети на головах і шапки підскакують від такого крокування. Хто запускає цей адський механізм? Згідно принципам, яких 12 ідеології, державної ідеології Чучхе, лідерами можуть бути представники тільки одної родини. І ця родина, зрозуміло, має початок від Кім Ір Сена, про якого ми говорили. Це капітан радянської армії. Більшість із тих, хто входить в керівні органи держави, це родичі, близькі, це ті, хто вислужився перед родиною Кімів. А всі Кіми, які очолювали і очолюють зараз державу, вони мають колосальні фобії. Ну, хоча б взяти самого Кім Ір Сена, він боявся їздити на автомобілі, літати на літаках, вертольотах. І тому він навіть по території держави пересувався на поїзді. Причому і супровід теж був на поїздах, не на одному, а на декількох поїздах. Це якраз свідчить про те, як в поствійськовій воєнній Кореї діяли керівники Північної Кореї. А його син Кім Чен Ір, який буде керувати починаючи з 90-х років після смерті батька, він продовжить пересуватися по Кореї. Тут треба сказати, що Іром він став тільки коли з'явився на території Кореї. До того він був Юрієм Ірсемовичем. Так. Він Юрій. Народився він також, як і його батько, на території Росії чи Радянського Союзу. І звали його Юріком з дитинства. Був у нього і брат. Звали його Шурік, Саша. Але так трапилося, що будучи зовсім маленькими дітьми, мама не догледіла. І один із них, менший Шурік, він втопився в басейні. Ця травма на все життя залишиться в Юрієві, і він буде рости, а потім і керувати з певними психічними надривами. Бо він на щас буде згазувати, як на його очах втопився його брат, який був на два роки молодший. Ця травма залишиться з ним. Але батькові нікуди було діватися, тому що постулати передбачали спадковість влади. Наголошую, постулати, закони, тобто передбачали спадковість влади. І тому Кім Ір Сен, подібно Лукашенку, завжди з собою брав свого сина, готуючи його до влади. Часто учасники цих поїздок бачили, як молодший Кім зривався в крик, сперечався з батьком, але поступово-поступово Кім Чен Ір виріс у вождя нації, в такого ж сонцесяйного, яким був і його батько. Він до кінця свого дня так і не зміг розібратися у своїх сімейних стосунках. Одні кажуть, що в нього було 7 дружин, інші 8, не стільки важливо. Важливо те, що очевидно, що певна психотравма, вона й на цю частину його життя вплинула. Він дозволяв собі красти японських, південнокорейських актрис, режисерів. Він дуже любив кіно, до речі, в Кореї зараз, за те, що люди переглядають фільми західні, можуть відправити до в'язниці пожиттєво. Але Кім Чен Ір мав величезну колекцію
західних фільмів, сам її дивився. І коли побачив японський фільм «Годзілла», вирішив написати сценарій, зняти подібний фільм. Для того, щоб його зняти, вирішили вкрасти японську актрису і режисера. Потім довго знущалися над ним, над ними, щоб вони взялися знімати такий фільм. Фільм було знято. Зрозуміло, що він ні до біса не був толковим. Його так ніхто, цей фільм, і не побачив. Зате амбіції Кім Чен Іра були забезпечені. Він не міг розібратися в стосунках між своїми дітьми, бо вони були всі зведені. Це були діти від різних жінок. Іноді це були просто випадкові зустрічі. От. Але так чи інакше, закон зобов'язував його вибрати когось із них, із цих дітей. Ну і в результаті він зупинився на Іну Юрійовичу. Ну, власне, тому, хто зараз очолює Корейську Народно-Демократичну Республіку статусом маршала. І коли північні корейці говорять, то вони називають не інакше, як маршал Кім. Маршал Кім тут сидів, маршал Кім тут сказав, маршал Кім тут подарував і так далі. Хоча цей маршал Кім ні дня не служив в армії, ні дня не навчався в військовому училищі. А школу він закінчив у Швейцарії, в Берні, а потім навчався там у коледжі. Зрозуміло, що по підставних документах, як син водія з посольства. Ну і не отримавши у жодному закладі офіційного документу, він повернувся на батьківщину і був обраний батьком як спадковий керівник Корейської Народно-Демократичної Республіки. Кожен раз, коли попередник помирав, в державі влаштовували масові плачі. Ну, пам'ятаєте, колись у древніх народів були такі поняття, як голосіння. Голосілок наймали. Так от, після смерті Кім Ір Сена було ув'язнено декілька десятків тисяч громадян, тому що погано голосили. Ще гірша ситуація була після смерті Кім Чен Іра. Дуже багато тих, хто погано голосив за вождем, так само було ув'язнено в концентраційних таборах. Зрозуміло, що виросши у такій системі виховання, люди не могли не сповідувати ці адські комуністичні ідеали. І з ними точно так відносилися і до громадян, до своїх співвітчизників, вважаючи їх не чим іншим, просто як матеріалом. До речі, що нас ще може поєднувати, це те, що родоначальника династії вождів Корейської Народної Демократичної Республіки у 1945 році від загибелі врятував українець Яків Новиченко. Він, правда, жив вже на той момент не в Україні, він жив в Росії, в Тамбовській області, а був сином переселенців, які переїхали туди за наслідками Столипінської реформи. І коли 1 березня 1945 року кинули у Кім Ір Сена гранату, він її піймав на льоту в руку, накрив її своїм тілом. Зрозуміло, що кість руки відірвало, але рука лежала під портфелем, тому якби Яків залишився живий, але руку йому відірвало. Пройдуть багато років, і Кім Ір Сен, коли буде відвідувати Радянський Союз, він зустрінеться із своїм рятівником. Вони будуть зустрічатися постійно. До речі, сказав зараз і подумав, а де зараз, цікаво, нащадки Якова Новиченка? В нього було дуже багато дітей, 8 дітей, і тоді вже, коли вони крайній раз зустрічалися з Кім Ір Сеном, аж 11 внуків. Цікаво,
дізнатися, як вони себе зараз ведуть. Ну, так чи інакше, але як ви бачите, що раніше, що зараз, що в деяких тотемних речах, але корейці і українці якимось чином пересікаються. Особлива складність оцих родинних внутрішніх зв'язків і безпорядок у цих стосунках, особливо часів періоду Кім Чен Іра, вона наклала відбиток, в тому числі і на роль жінки в цьому суспільстві. Якщо комуністична ідеологія декларує одне, то ніхто і ніколи не знав і не бачив дружини Кім Ір Сена. Ну, що стосується Кім Чен Іра, зрозуміло, він був настільки в цьому відношенні безалаберний, що на сьогоднішній день навіть точно визначити, хто є мамою якої дитини, навіть сьогодні неможливо. Більше того, зазвичай після будь-яких зв'язків прізвище людини, ім'я міняли, міняли повністю документи на цю людину, і тому діти навіть не могли вияснити, де ці, а частину просто, частину цих жінок, як в часи Берії в Радянському Союзі, просто розстрілювали. Ну, не краща ситуація і сьогодні. А якщо ви візьмете вияснити, а власне, хто батько нинішньої дружини Кім Чен Іна Лі Соль Джу, ви не виясните. Існують лише догадки, що її батьком є нинішній маршал армії Кореї, бо чомусь, коли було оголошено про одруження, в цей же день ця особа отримала величезне призначення по посаді, в званні, і лише це пов'язують, і думають, що якісь там є родинні зв'язки. Так само, як ніхто не знає, а скільки в нинішнього глави Корейської Народної Демократичної Республіки дітей. Одні кажуть одна донька, інші кажуть двоє доньок і син. Але тут ситуація така, що щоб добре розуміти, які стосунки у цих сім'ях, а Лі Сольджу або народить спадкоємця, або нинішній маршал, вождь, буде шукати собі іншу дружину, тому що закон зобов'язує його передати владу по чоловічій лінії. І це все в нинішній час відбувається. Це все там відбувається, в тому райському, в лапках, заповіднику, який називається імперія Чучхе. Ну, як нинішній лідер будує стосунки з своїм оточенням із учасниками трудової партії. Дуже добре про це свідчить випадок, який трапився з його рідним дядьком. Ні, неправду сказав. З чоловіком його рідної тітки. Тітка Кім Кьон Хі, нинішнього диктатора Кореї, це сестра Кім Чен Іра. І в свій час вона була заміж за Чан Сантхеком, це так само колишній міністр оборони, колишній генерал армії, який, до речі, приклав колосальні зусилля, щоб нинішній наймолодший диктатор у світі став лідером, став президентом Північної Кореї. І між ними були досить добрі стосунки, які буквально за декілька місяців зіпсувалися, і на одному із парадних, на одній з парадних нарад Чан Сантхека заарештували, і буквально за декілька днів відбувся суд, і за державну зраду він був публічно розстріляний. До речі, публічні страти в Кореї проводяться з кулемета. Ну, за особливим наказом вождя, він був розстріляний з кулемета, а з огнеметів публічно було спалено його тіло. Рештки, зрозуміло, які розлетілися після розстрілу з кулемета.
це так ця система виховує своїх слуг. Оці осі речі, які я розповідаю про сімейне внутрішнє життя, вони дуже добре свідчать про те, а що це за люди, яку державу вони будують. Якщо додати до цього оці масові викрадення жінок, навіть поварів, Кім Чен Ір дуже любив японські і китайські блюда. І він спецслужбам давав завдання викрадати поварів, режисерів, для того, щоб вони обслуговували його, фільми знімали, їсти готували. Я вже не кажу про численні жіночі батальйони розваг, де за відповідні вислуги перед вождями держави розраховувався він, власне, учасницями цих батальйонів розваг. Ви задасте питання, а за рахунок чого все це живе? Адже це потребує грошей. Пам'ятаєте, днями нам повідомили про те, що літак із грошима з Кремля, з Москви відправився до Тегерана. Зрозуміло, що у Москви самої вистачає ресурсів зараз, хоча й не так вже й багато. Але хочу, щоб ви також знали, найбільша кількість фальшивих купюр, таких як долари, євро, друкується в Пхеньяні, в Північній Кореї. Більше того, декілька років, коли чергова партія фахівцями Сполучених Штатів Америки резервною системою зафіксувала їх, намагалися розрізнити, де фальшиві, а де оригінали. Виявилося, що фальшиві гроші, долари друкувалися на тому ж самому папері, що і оригінали. І друкування фальшивих грошей є одною з ключових доходних статей, в тому числі родини Кімів. В додаток до цього, традиційно Північна Корея щороку на світовий ринок викидає від 15 до 20 тонн героїну, синтезованого з маку. Розумієте прекрасно, які це ресурси. А після 90-х років, коли були великі повені і посіви маку загинули, за наказом вождя перейшли на виробництво амфетамінів. От, на даний час працює принцип такий. Така ж сама кількість із 12 до 15, іноді 20 тонн амфетамінів викидалося на зовнішній ринок. Така ж сама система працює на даний час. Героїн відправляється за кордон, амфетамін використовується всередині. Ну, для корейців деяке вживання подібних речей, воно є традиційним. І людям, які не доїдають, зрозуміло, що їх це рятує. Цей дурман їх рятує від голодного життя. Ще однією з статей прибутку родини Кімів є контрабанда. Щороку величезні об'єми цигарок, ну, скажімо, продаються контейнер, морський контейнер продається за 70 тисяч, дає прибуток приблизно 3 мільйони доларів. Ось різниця бізнесу, цього адського бізнесу родини, корейської родини Кімів. Сюди ж відносяться ліки, масовий випуск фальсифікату ліків, зрозуміло, що торгівля зброєю. Є унікальні випадки, які зафіксовані і які доказані, коли Корея приймала для ремонту з усього світу і продажі ще радянську техніку. Ну, траплялися випадки, коли в трюмах корабля можна було знайти літаки «Міги», які були закладені 50 тисячами мішками з цукром чи пшеницею і так далі. Тобто тут відбуваються речі,
які з точки зору здорового глузду дуже важко зрозуміти. Але я це кажу для чого, щоб ми з вами зрозуміли, хто сьогодні в'язався в цю агресивну війну фюрера московського проти нас. Які гальма є у цих людей? І що вони можуть творити ще? Бо насправді нам треба, аналізуючи цю ситуацію, зрозуміти, а що це означає для нас з вами? Якщо додати до цього кіберзлочинність, яка також є однією з ключових статей доходу, причому хакери корейські бомблять одні з найбільших банків світу, атакують програмні продукти, комп'ютери багатьох компаній, займаються майнінгом сучасних валют, видів майже всіх сучасних валют. Таким чином можна сказати про те, що ми маємо справу з державою, яка тримається на корупції, експлуатуючи майже 30 мільйонів власного населення. А при тому по нормах споживання розрахунок на кожного корейця, як я вже сказав, від 200 до 300 грамів на добу каші рисової, кукурузної або пшеничної. Зрозуміло, що так, як і в Радянському Союзі, в Північній Кореї немає безробіття, немає злочинності, немає сексу, немає одягу, немає їжі. Все це в суцільному дефіциті. Зрозуміло, що не для всіх. Є когорта обраних, як це було в радянські часи, кому розвозять пайки, а всі інші мусять виживати. Ну, якщо людина працює, то вона заробляє до 15 доларів в місяць. Не працює пенсіонер, між ними розділені діляночки тротуарів, ділянки масивів, які засіяні травою. Ні-ні-ні, вони не газонокосарками косять траву, вони вищіпують пальчиками, рівняючи їх, ну, частину з'їдають з голоду, тому що немає за що просто їсти. Я вже не кажу про те, що мільйонна армія з половини теж не доїдає, голодуючи. А в нинішніх концентраційних таборах для тих, хто дозволяє виступити проти цього режиму, знаходиться до 200 тисяч. Стільки ж знаходиться в таборах перевиховання. А це вже досвід Китаю, який реалізовано під гаслами ідеології Чучхе. А оці раби, яких намагалися відправити для відбудови зруйнованої, окупованої частини нібито Донбасу, так їх називають між собою корейці, це раби трудових армій. Вони на сьогоднішній день є в Латинській Америці, в арабському світі, в Російській Федерації. А принцип дуже простий. З усього, що вони заробляють, раніше 100% забиралося для вождя, для кормчого. Зараз на потреби вождя йде 75%, а тому, хто безпосередньо працює, залишається 25, іноді 20, це вже залежить від поведінки тої чи іншої людини. Таким чином обдирають не тільки тих, хто працює в самій державі, в самій Кореї, а й ті, хто знаходиться за кордоном на заробітках. Вони теж є джерелом певних доходів бюджету. Власне, якщо взяти верхівку, то вона знаходить, що їсти, що одягатися. А от простого громадянина годує духовна їжа, яка з'являється постійно у вигляді засобів масової інформації. Ну, скажімо, два державні канали. Один працює 4 години в суботу, другий декілька годин в
неділю. Причина, чому не працюють більше, просто електроенергії немає. Вся електроенергія акумулюється і споживається на підприємствах, які займаються випробовуванням, виробництвом, збагаченням урану, виробництвом озброєнь, ядерних боєголовок, ракет і так далі. Якщо ви подивитесь нічні зйомки з супутника, то на території Північної Кореї горить хіба що світло в районі Пхеньяна. І то по годинах. Точно так по годинах подається вода, точно так тепло. Тобто ми маємо справу з тим, що може іменуватися як окупація. Таке враження, що Північна Корея продовжує жити в умовах війни. Можна було б на це не звертати уваги, бо хтось скаже, це дуже далеко. Це дуже далеко, і воно в великій мірі стосується нас з вами. Але це не так. Бо насправді, якщо ви насмілите взяти карту і подивитися, а що відбувається на схід від України, аж туди, аж до далекого сходу, то ось що ви помітите. Там насправді з подібних речей, які творяться сьогодні в Росії, в Ірані, в Китаї, в Північній Кореї, формується величезна орда. Це величезні за кількістю населення території, які знаходяться в нелюдських адських умовах. Частина із них фанатично вірує в такі ідеї, як ідея китайського соціалізму, корейського соціалізму Чучхе. І треба розуміти, що це велика маса, лідери яких і політичне керівництво яких абсолютно не визнає міжнародне право, їм нема діла до норм міжнародного права. Всі вони мають пригнічене злиденне населення. Найгірше те, що всі ці держави, в тому числі і Північна Корея, володіє ядерною зброєю, насаджує фанатичну віру населенню. А населення це по кількості величезне. Ви тільки підрахуйте суму населення цих держав. Я вже не кажу про те, що в усіх цих державах диктаторські режими. Причому всі вони, отак, як сьогодні Кремль шантажує Європу, нас з вами, ядерною зброєю, так Корея шантажує Південну Корею, Японію, Сінгапур, сусідні держави, розказуючи про те, що вона в будь-яку хвилину може застосувати ядерну зброю. І в усіх цих державах величезна кількість населення голодує і не може зводити кінці з кінцями. Насправді, впродовж цих десятиліть, завдяки антилюдським, тоталітарним, диктаторським режимам, а це об'єднує їх, сформовано те, що при збереженні нинішньої ситуації колись буде названо як Велика Орда. І рухатись вона буде зрозуміло, в якому напрямку. Насправді, сьогодні російська агресія є проявом цієї орди. І Північна Корея, Корейська Народно-Демократична Республіка, яка сьогодні постачає боєприпаси, озброєння для Росії, шиє обмундирування, думає про те, як використати на території, окупованій Росією, свої трудові армії, є частиною цього світу. Ну, очевидно, вже зрозуміло, що проти такої орди дуже важко устояти Тайваню, Південній Кореї. І насправді мова йде про те, чи цивілізованого світу
є на сьогоднішній день можливість вразити таких, як кремлівський фюрер, і поставити на місце таких, як людоїди Корейської Народно-демократичної Республіки, бо я їх по-іншому назвати не можу. І як допомогти тим, хто намагається будувати цивілізоване життя, розв'язати гуманітарні проблеми, які породжені цими режимами? Тож, події Північної Кореї, вони нас стосуються також, як і нинішня війна. Тому що це є початком того струмка, який породив каламутну воду, яка сьогодні несеться на цивілізований світ. Я бажаю вам миру і здоров'я. До наступних зустрічей.